Люди виходять з підвалів та кидаються в обійми українських військових. Сміливі бабусі рвуться нагодувати наших хлопців. Півроку кожен з них молився та надіявся на звільнення від загарбників. І ось впродовж останніх днів на харківському напрямку військові вклинилися в глиб оборони супротивника на 50 кілометрів та звільнили понад 20 населених пунктів. Героїзм Збройних сил викликає захват та повагу. Наше командування досягло неймовірного результату та влаштувало ворогу сюрприз, який до небес піднімає рівень деморалізації сил Російської Федерації. Це один із тих емоційних моментів усвідомлення, що все буде Україна. Продовжуємо вірити та допомагати ЗСУ. Дякуємо всім героям та героїням, які кров'ю виборюють кожен клаптик української землі. Живим та тим, хто поліг за вільну Україну. Пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Василь Патьовка.